Поховання віком майже 2500 років знайшли мексиканські археологи. Розкопки проводили неподалік Мехіко. Виявили 12 скелетів. Ідентифікували двох жінок, чоловіка, 5-річного хлопчика і немовля. Усі вони лежали поруч, деякі тримали в руках горщики і каміння. Тож вчені припускають, що ця група людей перед смертю виконувала релігійний обряд. Раніше у цій місцевості археологи відкопали давнє поселення, яке проіснувало близько півтисячі років.